тихенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокарина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені квіти, а на віта гойдаються нехрещені діти. Добре знаю, зоре моє, мій друже єдиний, хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.